Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию спецвыпуск. И это действительно спецвыпуск во всех значениях. Как обычно мы это делали, но здесь и еще очень важный момент. Спецвыпуск посвящен тому, что у нас 14 октября предстоит новолуние и солнечное затмение. Астрологи называют этот периодом турбулентности, то есть это очень сложный, стрессовый период для всей Земли, для всех людей. Поэтому в первую очередь просим вас спокойно во всех отношениях находиться в мире с собой. Самое главное – мир в сердце. Найдите вот эту связь с творением, с Творцом. Частичка Творца находится в сердце каждого человека. И удерживаете вот это состояние мира с собой, мира с тем, кто создал нас, и кто называется божественная безусловная любовь. Вот это самое главное. Если будем находиться в мире, то это чувство, это энергия любви. Она поможет пройти вот этот сложный период. Солнечное затмение начинается, и это 14-го. И, естественно, будет у нас еще и лунное затмение в октябре. Очень сложный период. Но мы с вами это все пройдем. И с вами сейчас узнаем, что мы еще должны сделать на огороде, в саду, в доме, со своим телом. Или не надо ничего делать. Давайте рассмотрим все эти вопросы. Как всегда, начинаем с агрогороскопа. Итак, у нас спецвыпуск посвящен всем нашим делам с 13 по 17 октября 2023 года. 13, 14, 15, 16 – это время как раз Гекаты, умирания Луны, рождения Луны, солнечного затмения и рождения уже новой Луны. И это период Гекаты завершится 16 в 21 час по Киеву. И уже 17 в Скорпионе немножечко будет полегче. Но дело в том, что еще же у нас в конце октября будет еще один сложный период. И этот период посвящен будет лунному затмению. Сначала идет солнечное, затем лунное. Это будет 28 октября. Поэтому давайте настроимся на то, что мы можем сделать в своей жизни, в своем доме. Итак, с посевами. Мы смотрим с вами как раз 3 дня. Давайте 3 дня, потому что тут у нас третий день идет как бы разделение энергии уже, и можно что-то будет дополнить к тем работам, которые вот нельзя делать 13 и 14. У нас это будет весы, знак весы. Луна в знаке весы. В этом знаке как раз будет рождение Луны новой и солнечное затмение. Весы – это у нас знак стихии воздуха. И это Геката и новолуние, поэтому никаких посевов, никаких посадок, никакой рассады в эти дни не планируем. Все 3 дня, 13, 14, 15. Для цветов актуальны и комнатные растения, кстати, защита от вредителей и от болезней. Продолжает поступать сообщения о том, что находят каких-то в грунте, в верхней части грунта где-то 0,5 сантиметра до сантиметра беленькие какие-то яйца каких-то странных вредителей. Пожалуйста, обрабатывайте, берегите свои растения, профилактика. Ну вот 13-14 это защита у нас, а 15 уже появляется новый вид работы. 15 мы можем уже поливать, потому что будут работать уже энергии воды в Скорпионе. И это можно делать уже после 14 часов дня. К вечеру, пожалуйста, поливаем. Что касается самих поливов, поливы в весах не рекомендуются, это мягко сказано, потому что это время стихии воздуха. Не поливаем 13, 14, 15 до 14, после 14 поливаем. Подкормки пишем нет, подкормки в дни рождения
новой луны умирание и рождение ни в коем случае не проводятся. Это губительно для растений. Итак, 13, 14, 15 и дальше тоже мы будем говорить о подкормках и будем говорить, что этот агроприем не используется в эти дни. Для сада актуальна обрезка, пожалуйста, 13-14 обрезка и зеленые операции. А вот уже 15 до 10 часов, пожалуйста, зеленые операции. Обрезку завершайте 14. Ну и в саду можно поливать после 14 часов. Зеленые операции успешные 13, 14, 15 до 10 часов утра. Можно собирать урожай 13, 14, 15 нет. Заготовки тоже делаем 14, 13, 14, 15 нет. Квашение овощей все 3 дня не подходит. Далее, в дни гекаты не готовим настойки и не собираем лекарственные травы. И не идем на рыбалку, это знак стихии воздуха. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и от болезней, а также можно проводить зеленые операции. Ну вот у нас 15 получается, что мы можем только идти на рыбалку, и 15 комнатные овощи, поливы после 14 часов. 15 у нас тоже ситуация уже известна. Давайте рассмотрим 16-17. Луна будет находиться в знаке Скорпион. А в Скорпионе, смотрите, 16 геката до 21 часа. Поэтому 16 не планируем ни посевов, ни посадки рассады. А 17 можно будет до 17 часов сеять семена сидератов в теплицах, различную зеленушку высаживать и проращивать семена для салатов. До 17 часов, потому что луна без курса начинается с 18:43 до 22 часов 36 минут. Напоминаем, время киевское. И с рассадой тоже работаем до 17 часов вечера. Далее поливы, и еще раз поливы и поливы. Это актуально для цветов и комнатных растений. Естественно, если в этом есть необходимость. Там, где сухо, пожалуйста, поливайте. Поливы эффективны 16-17, подкормки ни в коем случае нельзя проводить в это время. Это время еще гекаты, ну и еще только-только начинается период после солнечного затмения, очень сложно растениям. И это юное создание, наша Луна, совсем-совсем маленькая, только новорожденная, никаких дополнительных подкормок, ничего не даем. В саду актуальны поливы. И вот что нельзя делать будет. Нельзя будет проводить зеленые операции, нельзя будет собирать урожай, нельзя делать заготовки, нельзя квасить овощи, не делаем настойки, не собираем лекарственные травы. Рыбалка, вот это время как раз хорошее для скорпионов. В Скорпионе, по мнению наших знакомых, очень хорошая получается ловля рыбы. Ну и для комнатных овощей также актуальны только поливы. Идем дальше. Следующая рубрика очень важная и тоже все ожидают ее. Мы ее составляем не только для вас, в первую очередь для себя. И вот делимся этими знаниями. Итак, смотрите, мы уже с вами говорили. У нас Луна для дома, для здоровья с 13 по 17 октября 2023 года. И напомню, что это время новолуния, солнечное затмение, время гекаты. Очень сложный период. Солнечное затмение. И до солнечного затмения, и после солнечного затмения очень сложные энергии. В этот период лучше не начинать никаких новых дел, никаких новых проектов. Покупки тоже серьезные покупки не оформляйте. Сгорит все в огне затмения. К сожалению, у нас такой тоже опыт есть, поэтому потом только как рыба бьешься об лед, смысла нет вот эти делать важные вещи. У нас был такой период, когда мы с вами могли разобраться, что когда делать, мы уже это делали в сентябре, был небольшой период. Но вот надо завершить до конца этого месяца, до конца октября, пройти этот коридор затмений, ну а затем уже начинать. Но думать, планировать себе внутри можно. Так что у нас
напротив графы «Начало дела и покупки» везде нет. Теперь возвращаемся в дом 13-14, идем в дом. С печкой должно быть все нормально. Если вы уже протопили первый раз здесь в весах, ветерок, будет хорошая тяга и будут хорошо гореть дрова. Нельзя на этот период планировать стрижку волос 13-14. Нельзя стричь ногти, нельзя красить волосы. А вот мыть волосы можно 13-14. Сауну не планируем. Сложный период гекаты и солнечного затмения. Уход за кожей в знаке весы неэффективно. Очистка кожи, будьте внимательны. 13 утром завершаем цикл. 14 уже все. Очищение организма – это у нас и убывающая луна, и рождение луны, геката. Можно очищать свой организм 13 и 14. И, кстати, наперед скажу, 15 еще. Рукоделие. Прекрасно в весах получаются работы. Для теста актуально чуть больше жидкости. Стирка и уборка проходят хорошо, но более качественно будет в Скорпионе. И мы об этом чуть-чуть позже будем говорить. Ремонтные работы в весах качественные, проветривание вещей тоже хорошо при хорошей погоде. И так 13-14 можно использовать. 15 у нас переходное время, поэтому я вот его отдельно назову. И почему назову? Потому что, смотрите, у нас тут переход будет 15 из знака весы в знак Скорпион 14:05. Здесь будут накладываться энергии стихии воды, поэтому с печкой будут проблемы, дым будет даже при протапливании постоянном, поэтому меньше маленькое количество дров, постепенно растапливайте, и все будет хорошо. Не планируем на 15 стрижку волос, стрижку ногтей, покраску волос. Мытье волос нельзя, уже здесь работает энергия Скорпиона, можете только утром еще это сделать. Далее у нас сауна не планируется, уход за кожей, то есть маски мы уже после 15 часов их используем, до 15 они неэффективны. Очистка кожи у нас уже завершилась, очищение организма, еще раз напоминаю, у нас 3 дня, 13, 14, 15. Рукоделия уже нет, тесто плывет, ведет, стирка, уборка, вот этот период после 14 часов прекрасный. Потому что здесь качество уже будет давать стирки именно Скорпион, стихия воды. Очень хорошо стирается. Ремонтные работы и проветривание вещей на 15 не планируем. Но остается 2 дня, 16-17, чистая энергия стихии воды. Поэтому дрова даже сухие плохо горят. Начинаем с маленького количества дров. Не планируем на это время стрижку волос, стрижку ногтей, покраску волос и мытье волос. И сауну не планируем. Уход за кожей с помощью масок планируем. Хорошее время. Очистка кожи уже нет у нас. Получается уже геката, растущая луна не используем. Очищение организма не рекомендуется. Рукоделие в это время бесполезная трата времени. Для теста в знаке Скорпион все плывет, ведет. Очень трудно с тестом работать. Зато стирка-уборка качественная, очень хорошее качество. И ремонтные работы и проветривание вещей на этот период не планируем. И о здоровье. 13, 14 и 15 Луна будет в знаке Весы. А в этот период уязвимы почки, мочевой пузырь, мочеиспускательный канал, мочеточники, надпочечники, женские половые органы, мочеполовая, выделительная, нервная системы и система желез. Поэтому 13, 14 и 15 октября в дни весов нельзя проводить урологические операции. Зато успешны 13 операции в области головы, эффективно и лечение, и удаление зубов, и лечение ушей. Будьте внимательны в этот период к своему здоровью. Это время у нас как раз рождения новой луны и солнечного затмения. И еще один важный совет. Держите, пожалуйста, в тепле 13, 14, 15 в тепле ноги и область таза, чтобы не застудить почки и мочевой пузырь. И не употребляйте в это время алкоголь. Это опасно для вашего здоровья. 15, 16 и 17 октября 2023 года Луна будет в знаке Скорпион, а в это время уязвимы прямая кишка, сфинктер, половые органы,
мочеполовая и нервная системы. Опять же, такой же совет. Держите ноги и область таза в тепле. При Луне в Скорпионе, то есть 15, 16 17 октября, нельзя будет проводить операции на органах мочеполовой системы. В этот период обостряются такие болезни. Болезни мочевого пузыря, геморрой, эрозия шейки матки, воспаление яичников. Под угрозой вся воспроизводительная система. Обратите внимание, повышается риск в этот период заражения половыми инфекциями. Можно в этот период лечить зубы, верхние дыхательные пути и возможны операции, удаление гланд, аденоидов, зубов и лечение гайморита. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Греченко и Александр Волик. Успехов вам во всех ваших делах. Будьте, пожалуйста, внимательны к своему здоровью, будьте, пожалуйста, внимательны к своим родным и близким, проведите этот период в мире и в покое. Всего вам самого доброго, до нових встреч на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск. І цей спеціальний випуск не просто такий він спеціальний двічі, тому що ми будемо розглядати наші справи з 13 по 17 жовтня 2023 року. Це справи в садочку, на городі, з нашими квітами, але хочу донести в першу чергу головне. Цей період якраз співпадає з періодом сонячного затемнення, початку часу Гекати і народження молодика, і виходу з Гекати. Сонячне затемнення 14-го буде, 28 жовтня буде місячне затемнення. Дуже складний стресовий період. Це подвійні енергії, навіть не тільки подвійні, в декілька разів більше буде енергії. Дуже складний стресовий період. І тому прошу вас знаходитися в мирі, щоб не було в вашому житті. Знаходьтеся в мирі з собою. В серці у кожного є частинка Творця, першого Творця. Безумовної любові там у вас достатньо. Найдіть зв'язок, відкрийте це світло безумовної любові і знаходьтесь, будь ласка, в мирі, в гармонії з собою. Зараз особливо уважно бути до себе. Простір, який буде з вашого серця розширюватися і будуватися, це дуже важливо цей час. Який він буде з вашого серця йти, отакий простір і на майбутнє будується. Ці затемнення дуже важливі в житті всього людства і в житті окремої кожної людини на землі. Отож, від нас залежить, яким буде наше майбутнє. І зараз ми це майбутнє в своєму серці творимо. Що ж, давайте тепер повернемося до справ наших на землі, в садочку, до квітів і розглянемо, які ми можемо справи проводити. І в першу чергу ми розглянемо агрогороскоп з 13 по 17 жовтня 2023 року. Нагадую, час київський. Отож, 13-14 чисті енергії місяця в знаці Терези. І це Геката та 14-го народження молодика та сонячне затемнення. О 21-й годині у нас такий час дуже складний для народження молодика. Тому ніяких посівів та посадок не плануємо на 13-14 і розсаду теж не турбуємо. Для квітів актуальний захист від шкідників та хвороб. Такі ж агроприйоми необхідні для кімнатних рослин. Поливи не проводимо, підживлення теж не проводимо. Це зв'язано і з знаком стихії повітря, і з тим, що народжується новий місяць, і в цей час підживлювати рослини не можна. В саду можна обрізати рослини і проводити зелені операції. Це якраз ті, хто не встиг, будь ласка, використайте ці 2 дні для обрізки, тому що далі вже в нас буде і стихія води, і зростаючий місяць, коли з обрізкою вже не можна буде працювати. Але вже буде на спадаючому місяці, ми з вами будемо розглядати ці дні, ми вже зможемо продовжити, якщо не встигнемо в цей час.
Зелені операції 13-14 проходить цей час, дуже гарно проводити. Можна збирати врожай та робити заготівлі. Квашення овочів не проводимо. В дні гекати та народження молодика настоянки не робимо і не збираємо лікарські рослини. А от на риболовлю теж, будь ласка, не плануйте свої години, краще відпочиньте вдома, тим більше такий складний час. Для кімнатних овочів, будь ласка, захист від шкідників актуальний та від хвороб і зелені операції. 15 у нас буде перехідний день, і тому я зараз про нього окремо зараз скажу. 15-го перехід із місяця із Терез в Скорпіон о 14 годині. Але це геката, тому ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин гарний час для того, щоб після 14 години вже поливати. Так, поливи після 14 можна, до 14 ні. Підживлення не проводимо. Це час гекати. В саду поливи проводимо, а зелені операції тільки до 10 ранку, поливи після 14. Зелені операції на всіх рослинах тільки до 10 години ранку, 15-го, потім вже все. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Дуже складний час. Енергетично ці роботи і настоянки, і лікарські рослини не дадуть ніяких позитивних нам енергій. Але можна планувати риболовлю. Кімнатні овочі, поливи після 14 години. Залишається у нас ще 2 дні, понеділок-вівторок, 16 та 17 жовтня в Скорпіоні. Але дивіться, 16-го у нас геката до 21 години вечора. Тому на 16 нічого не плануємо з посівів і з розсадою. Але 17-го вже чисті енергії, вже місяць народився, і він вже може і працювати, і допомагати нам своїми енергіями. Нехай ще це невеличкі енергії, але вже можемо посіяти 17 до 17 години сидирати в теплиці. Різні зелені культури, знову ж таки, в теплиці можна і пророщувати насіння можна для салатів. І розсаду до 17 години, будь ласка, посадіть. Для квітів та кімнатних рослин актуальні тільки поливи. Поливи для всіх рослин актуальні, але підживлення не плануємо. В саду поливи актуальні. І тепер те, що не можна проводити, буде 16-17, не можна проводити зелені операції, не можна збирати врожай для зберігання, не можна робити заготівлі, квашення овочів теж не робимо, настоянки та лікарські рослини теж не збираємо і не готуємо. Риболовля в цей час повинна бути доброю, і кімнатні овочі для них актуальні поливи. Це у нас була перша рубрика. А тепер ми розглянемо ще одну рубрику, яка називається «Місяць для будинку для здоров'я» з 13 по 17 жовтня 2023 року. Нагадую, що ми всі розрахунки робимо за київським часом. В першу чергу завжди розглядаємо енергії. Ви вже зрозуміли, що у нас такий складний зараз стресовий період, тому що 14-го сонячне затемнення, 28 жовтня буде місячне затемнення, 14-те народження молодика. Бачите, дуже складні енергії, напружені енергії, вони не дадуть гарних нам енергій, а тільки ці енергії будуть негативні для того, щоб розпочинати нові справи. Як сонячне затемнення, то у нас був такий досвід. Просто при сонячному затемненні подія, яку ми там запланували, вона перетворилася на пшик. На просто як кулька лопається, от таке ніби єсть, а потім воно швидко щезає, те, що ти твориш. Тому, будь ласка, ніяких нових справ, нових проєктів з 13 по 17 не розпочинаємо і не купуємо дорогі речі. Так, складний період, а що робити? Якщо необхідно, то ми це вже будемо робити у листопаді. Поки що місяць такий складний.
Йдемо тепер в будинок 13-14 чисті енергії знаку Терези. З грубою з каміном не повинно бути проблем. Норма. Але ми не можемо планувати на цей час стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся. Мити волосся можна 13-14. Сауну не плануємо, догляд за шкірою також неефективний. Очищення шкіри, ось і завершується цикл при спадаючому місяці. Вранці остання у нас маніпуляція зі шкірою. 14-го вже все. Очищення організму. Навіть при сонячному затемненні, в Гекаті, при народженні молодика, це вважається гарним часом для очищення організму. Отож 13-14 і наперед трошечки забіжу, 15-го теж 3 дні гарний час. Для рукоділля 13-14 добрий час. Для тіста трошечки більше рідини необхідно. Можна прати та прибирати. Добре буде, але краще, коли ми це зробимо трошечки пізніше. Зараз будемо говорити про це. Ремонтні роботи якісні 13-14 та провітрювання речей теж якісне, якщо на дворі гарна погода. Давайте 15-го пройдемося, тому що тут деякі будуть у нас зміни. Це вже буде перехід 15-го місяця із знаку Терези в Скорпіон о 14 годині 5 хвилин, тому накладання енергії води на енергію повітря може приводити до диму. Будьте уважні з кількістю дров. Не можна планувати на 15 стрижку волосся, стрижку нігті і фарбування волосся. І не мийте волосся вже після 14 години. Сауна не планується, це у нас дуже складний час народження місяця і нас, нових народжених. Догляд за шкірою можна планувати після 15 години. Очищення шкіри вже не проводимо, очищення організму, ще раз нагадую, у нас 3 дні, 13, 14, 15. Рукоділля не плануємо, тісто в цей час пливе, рідне, так що будьте уважні. А ось прання і прибирання після 14-15 години дуже гарний час. Можна якісно отримати ці роботи. А ремонтні роботи не плануємо, не провітрюємо речі. І от залишається у нас 16-17, тут все однакові 2 дні, всі у нас результати будуть такі ж, як один і другий день. 16-17 може бути дим. Якщо не протоплювали грубо до цього, то це диму дуже багато буде. Краще почекати до наступного періоду, коли буде знак стихії вогню. Будьте уважні. На 16-17 не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся, миття волосся і не плануємо сауну. Далі у нас догляд за шкірою, маски будуть гарно працювати 16-17, але очищення шкіри вже не проводимо зростаючий місяць. Очищення організму теж вже не проводимо. Рукоділлям не займаємося, тісто пливе в цей час. Я в цей час не займаюся приготуванням блюд з тіста, з борошна. Тому, знову ж таки, є попередження, можна щось інше приготувати в цей час. Але будьте уважні, прання, прибирання. Це понеділок і вівторок. Гарний час, можна цими роботами зайнятися і отримати гарний результат. Ремонтні роботи та провітрювання речей на ці дні не плануємо. Ремонт переробимо, а речі прийдеться навіть не можна в цей час отримати якісну річ в плані того, що і волога, і зараз осінь, дуже багато різних ароматів неприємних. Прийдеться чи прати цю річ, чи переробляти щось, якесь давати десь в чистку, тому на цей період не плануємо провітрювання речей. А тепер розглянемо питання здоров'я. 13, 14, 15 будуть працювати енергії знаку, стихії, повітря Терези. В цей час вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Не можна в цей час проводити урологічні операції на цих органах, які ми назвали. Але можна проводити 13-го операції в області голови, можна видаляти зуби,
можна планувати похід в стоматологічну клініку. Питали мене про зуби, будь ласка, можна в цей час. І, будь ласка, також тримайте в теплі в ці дні ноги, область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Вони якраз в цей час знаходяться під ударом. І в нас залишається, знову ж таки, 15-го, це наполовину доба, наполовину дві енергії, знак стихії повітря і знак стихії води. Тому ми розглядаємо 15-го, 16-го, 17-го ще енергії Скорпіону. В Скорпіоні вразливі такі органи: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Знову ж така порада, як і на період 13-14, бережіть свої ноги та область тазу. В теплі повинні бути. Тим більше зараз переходний такий період. Будь ласка, не застужуйте свої органи, які знаходяться в області тазу. Не можна проводити в цей час операції на органах сечостатевої системи виділення, на статевих органах. І будьте уважні, в цей час загострюються такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система. І в цей час підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Можна лікувати в цей час, до речі, крім 15-го вже можна першу половину, це в нас неділя, так що ми не будемо про неділю говорити, 16-17 можна лікувати та видаляти зуби, лікувати гайморит, дихальні шляхи, видаляти гланди та аденоїди. Якраз і геката, ще такий період, коли у нас все, що необхідно для операції, буде нормально. Ми знаємо, на яких органах не можна проводити операції, на інших це можна буде робити і займатися лікуванням. Що ж, наш випуск добігає кінця. Дуже складний період попереду. Ще раз бажаємо вам усіляких гараздів, миру кожному серцю, миру та добра вашим будинкам, вашим сім'ям. Бувайте всі здорові і до нових зустрічей на нашому каналі.